Що таке? Не виспався? Був на паті. Ага, паті на хаті. З котом Арті. Що, кликав кішку? Так. Але скликав лише сусідів. Справа, зліва, зверху, знизу. Ще прийшла бабуся з пігулками для кота. Каже, її бусі допомогло. Смішно. Буся у бабусі. Слухай, ну я сподіваюся, ти ж не дав коту цю отруту? Звичайно, ні. Гормональні подавляючі препарати діють не завжди. Але завжди наносять шкоди як котикам, так і песикам. Ой, ну, бачу, ти в матеріалі. Починаємо. О, починаємо. Ховай, ховай. Привіт! В тебе є котик або песик? А чи знаєш ти, що для комфортного життя друга краще стерилізувати? Ні, ти що таке кажеш? Стерилізація робить комфортним в першу чергу життя тварини. Ти не чула моїх сусідів. Але де в чому наші погляди співпадають? Домашню тваринку треба стерилізувати. Давайте розбиратися. Часто господарі бояться або лінуються дізнатися про стерилізацію тварин. І просто пхають чотирилапам у пащу гормональні препарати, які завдають шкоди здоров'ю тварини. Стерилізація проводиться за допомогою оперативного втручання, запобігає вагітності та можливості запліднювання. Але у деяких людей при слові стерилізація та операція паморочиться голова. Спокійно. Операція безболісна для тварини, оскільки виконується під анестезією, і пухнастий не відчує ніякого болю. Також вона вважається нескладною у ветеринарії і триває всього 40 хвилин. А ще тварин не стерилізують, бо вважають їх ще замалими або застарими. Як казав відомий класик, стерилізації кожен вік підвладний. Гей, там про любов було. Я про те саме, бо ми любимо наших пухнастих. Згодна. Щодо віку. Проводити операцію можна практично в будь-якому віці, починаючи з 6-7 місяців. Найкраще це робити до 1 року, але й доросліша тварина переносить операцію досить легко. Головне – не мати протипоказань. Більше дізнатися про оваріоектомія та оваріогістеректомія. Не хвилюйтеся. Він не викликає демона. Ці слова – це стерилізація та кастрація. Можна прочитати у книгах по ветеринарії, на профільних форумах або запитати у вашого ветеринара. Але стоп! Я бачу багато міфів. О, хвилі посилань занесли тебе аж до міфів давньої Греції. Обожнюю міфи. Зевс, Геркулес, Афіна, Афродіта. Але до чого це тут? Ні. Я про міфи щодо стерилізації. Стерилізація? Тваринка має хоч декілька разів народити, а потім вже можна стерилізувати. Вагітність і пологи для організму кішки або собаки – це гормональний виклик, який не додає здоров'я. Мій пес сильний, швидкий, розумієш? Після цього всього все втратить він. Після стерилізації собака не втратить охоронних якостей, а кіт – здатності до полювання чи грайливості, оскільки природні інстинкти самозбереження, захисту території та сім'ї не залежать від статевих гормонів. А я чула, що після стерилізації вони швидко набирають вагу. А як я буду свою Камілу на руках носити? А? Якщо ретельно слідкувати за раціоном та не йти на поводу у улюбленця, він не набере зайвої ваги. Не по поняттям якось. Може образитися на все життя, ще мститися буде. Я б мстив. У тварин немає поняття, що вона була на операції і у неї тепер чогось не вистачає. Образитись пухнастик може лише тоді, коли його ображають. Не вірю. Не вірю. Нічого хорошого ані тварині, ані хазяїну не буде. Отак. Буде. Внаслідок стерилізації у тварини зникає інстинкт до розмноження. І вона, перше, веде себе більш спокійно, перестає залишати мітки, які мають різкий запах.
У неї зменшиться дратівливість і напади агресії, а також схильність псувати речі. Вона не тікатиме та не здійматиме галас у пошуках партнера. Зменшиться ймовірність захворіти раком. І, врешті-решт, тварина житиме довше. Я все для себе вирішив. Завтра ми з моїм мурчиком Арті поїдемо на стерилізацію. Бо я не хочу, щоб він щоразу відчував стрес, дискомфорт, був розгублений і нервовий. Чудово! Але для початку необхідно пройти обстеження у ветеринара. Хворій тварині не можна робити операцію. Якщо у Арті є всі щеплення, необхідно ще зробити протипаразитарну обробку або виконати інші рекомендації від ветеринара. Не годувати до операції за 12 годин та не поїти за 4. Саме тому операції часто назначають на ранок. Після операції необхідно, щоб була підготовлена переноска, щоб забрати тварину з клініки. Попіклуйся, щоб переноска була чиста та продезінфікована, і тварині було тепленько і м'ягенько. Підготуй чисте тепле покривало для відпочинку тварини. Вдома бережи її від протягу та холоду. Щоб твій улюбленець не розлизував місце, де накладені шви, зазвичай використовують захисні попони або спеціальні коміри. Більше рекомендацій про догляд в післяопераційний період, харчування, дозвілля індивідуально для твого пухнастика розкаже ветеринар. Отже, стерилізація – це полегшення життя як для власників, так і для домашньої або безпритульної тварини. Так, адже велика кількість безпритульних тварин, яких ви бачите на вулицях, це результат несвоєчасної стерилізації домашніх тварин людьми. Лише уявіть, одна кішка здатна за своє життя принести до 200 кошенят. А від однієї пари нестерилізованих собак популяція може збільшитися на 67 тисяч особин. І кожній тварині треба буде знайти дім. А це досить непросто, тому стерилізація обов'язкова. Ви вважаєте, що стерилізація дуже дорого? На що витрачатися? Є хороша новина. В багатьох населених пунктах існує пільгова стерилізація безпритульних і домашніх тварин. Тому, якщо будете стерилізувати тварину, то дізнайтесь, можливо, це можна зробити зі знижкою або навіть безкоштовно. А якщо захочете взяти вже стерилізовану тварину з притулку, то зайдіть на сайт HappyPaw. Студія! Я зараз знаходжусь на сайті HappyPaw і можу надати рекомендації нашим глядачам. У меню сайта є розділ «Влаштування». У фільтрі налаштувань обираєте необхідні критерії – населений пункт, бажаний вік, тиснемо «Шукати». І ви побачите найщиріші та благаючі очі, які чекають на новий дім. Будьте уважними до своїх менших друзів. І нехай всі лапки будуть завжди щасливими.